Що ти знаєш про 25-й кадр? А помітив його тут? Може, ти вже на качку? Ми разом з телеканалом СТБ хочемо вивчити дію 25-го кадру на мозок людини. Експеримент розпочинається. І в цьому допоможете саме ви. У вівторок о 23-й. Що ти знаєш про 25-й кадр? А помітив його тут? Може, ти вже на качку? Ми разом з телеканалом СТБ хочемо вивчити дію 25-го кадру на мозок людини. Експеримент розпочинається. І в цьому допоможете саме ви. Сьогодні о 23-й. Що ти знаєш про 25-й кадр? А помітив його тут? Може, ти вже на качку? Ми разом з телеканалом СТБ хочемо вивчити дію 25-го кадру на мозок людини. Експеримент розпочинається. І в цьому допоможете саме ви. Завтра о 23-й.